Друзі, вітаю вас на сейшені. Сьогодні у нас дуже особливий гість, мій особистий краш, дуже душний, але добродушний Ед. Людина, яка бомбила YouTube 8 років і робить дуже чудові лорні випуски на YouTube. Тож давай поговоримо про YouTube, про контент та про блогерство. Ед, вітаю тебе! Дякую, що приєднався до нас. Привіт. Привіт. Я думаю, що я нормально тебе представив аудиторії. Вона зацінить і скаже. Ти хоч підпишешся на мій канал? А я хіба не підписаний? На новині. На новині. Ну да. Давай почнемо, як завжди, банально, традиційно. Розкажи, будь ласка, про себе, про свій канал. Ну так, узагальнено. То якщо узагальнено вести мову про канал Добродушні, то це канал про історії світів, в основному ігрових, але не тільки про це, тому що коли починали канал, то думали запускати тільки лор, але хочеться трошки різної творчості, тому ми експериментуємо з форматами. Там мій співавтор, нас двоє на каналі, тобто це не я один, є ще Вітя, який допомагає з деякими форматами, деякі формати веде сам, деякі ми робимо спільно. Ну і ми експериментуємо. Тобто були вже на каналі там випуски про The Last of Us, які вів я, випуски там гайди, наприклад, по PlanetSide, це Вітіна частина контенту, тобто будемо експериментувати. Основний контент – це лорний, тобто якщо комусь цікаві історії світів, що там було до початку гри, або як там цей персонаж з'явився, звідки він і так далі, то це до нас. Але чекай, я не дуже багато бачив випусків. В принципі, максимально, на які я потрапляв, там тільки ти розповідаєш. Привіт, на зв'язку Ед і 8-й епізод серіалу «Останні з нас». Віктор, він поза кадром і просто формує якісь текстові моменти. Так. В контент по PlanetSide, де гайди, він повністю все записує, знімає, озвучує в тому числі. Але якщо мова йде про лорний контент, то так, я виступаю здебільшого голосом в цих відео. На стороні Віті дуже часто, як мінімум, монтаж, але часто це буває і написання текстів, і монтаж. Наприклад, останнє відео по сюжету Resident Evil, це на мені була тільки озвучка. На ньому була текстова частина, режисура, монтаж і оце все. А от в чому прикол назви каналу «Добродушні»? Взагалі, це пішло з мого нікнейму, зі старого. І зі старого каналу. Старий канал називався Good Natured. Але сама історія пішла від того, що в 2009 році, коли я там потрапив в тусовку гравців Call of Duty і грав, ті, хто грали в Call of Duty Modern Warfare 2, знають, що там, типу, жарти про мамку – це норма, це якби заходиш в гру одразу там саме такі жарти. І всі там матюкаються, ця культура хейт-спічу, вона насправді в медіа і в інтернету так прийшла, мабуть, що з Call of Duty. І там всі хейтили, а я ще був тоді шкетом, там 15-річним, я такий, типу, вихований хлопчик, нікого не матюкаю, нічого. І мені прям в голосовому чаті, я там щось пишу, мені в голосовому чаті хтось пише: "Ти що, занадто добродушний чи що?" І все. І я якось цей нікнейм взяв. Тоді він якось сказав, типу, ти що, сильно вихований чи що? І я якось на цьому вирішив пограти, мемно взяв собі нікнейм, знайшов слово саме Good Natured, і якось так воно пішло. Канал почав сам вести, назвав його просто Good Natured, а коли вже доєднався Віктор, то мене перейменували канал, і зараз він називається Добродушні, бо нас двоє. На каналі. Окей, я зрозумів, що є старий канал, новий канал. А от скільки в загальному, скажімо так, твій досвід саме як ютубера, як блогера? Скільки часу ти вже займаєшся? З 2011 року. О. Тобто, доволі давно. Як? Відносно давно. Тому що для когось це може здатись там дуже-дуже такою великою цифрою, що це купа років, купа часу, купа досвіду, але є купа авторів, які займаються цим набагато довше. А на старому каналі теж були лорні? Так. Канал сам будувався суто лорний. Взагалі, як він почався? Я вирішив пограти в 2011 році в Dark Souls. Вона мені сподобалась, але я нічого не розумів, що відбувається там. Ти граєш ніби, але дуже складно було. Я почав копати, що до чого. Не російською на той момент, ні тим паче українською мовою нічого не було в наших просторах. Я пішов на Reddit, пішов на англомовні віки, знайшов там матеріали і потім наткнувся на канал Ваті Відія. Це, хто знає, той знає, але для тих, хто не знає, це найкращий лорний автор по іграм From Software.
Він вже тоді робив лорні відео, в нього на той момент щось було типу 10 чи 20 тисяч підписників. Зараз у нього там чи 3 чи 5 мільйонів. От. І я йому написав такий: о, привіт, я тут такий-то, такий-то, а аудиторія тут у нас також велика, чи можна я буду перекладати відео лорні? І він сказав: та, перекладай. І з цього каналу почався. Так, в мене от по плану було питання стосовно специфіка оглядів та лору, наскільки технічно складно робити такий контент. От мені здається, що от, знову ж таки, якщо там просто перекладати вже існуючі якісь там теми або тези лорні, окей, це таке діло. А от чи ти самостійно також вишукуєш якісь там великодки, скажімо так, якісь моменти, які поза самою грою є як додатковий контент, додатковий матеріал. Так розумію, що в більшості ігрових студій роблять ще додаткові якихось, я не знаю, там комікси, новели, які розширюють сам внутрішній лор або пояснюють якісь моменти, які не були пояснені. Є таке. Якщо мова йде вже про авторські відео, то це доволі кропітка робота, тому що треба багато матеріалів перелопатити. Одна справа — переказати сюжет, це питання більше в тому, як гарно ти це зробиш, скільки деталей ти подаси, там, виріжеш і так далі. Інша справа, коли ти розповідаєш лор, то тобі треба копати. Щось є в грі, чогось в грі немає, щось дуже заховане в грі, і треба це шукати. Не завжди інформація є там на тій же фанатській вікі, да, наприклад, звідки її можна взяти. Та й не тільки з фанатської віки ти інформацію береш, тому що переказувати фанатську віки — це не та якість, до якої ми там прагнемо. Хочеться створювати унікальний, гарний контент і робити висновки якісь самому, а не просто взяти чужу статтю і просто подати її, типу, це вона моя. От. Шукати матеріали — це доволі, як я сказав, кропітка робота. І так, вона включає не тільки пошуки в самій грі, а й за її межами. Наприклад, там лор по Діабло, який був написаний, то він писався в тому числі через книгу Адрії, яку у нас Мольфара видавали. Вона є, я її придбав, я доповнював ці відео і так далі. Лор по Fallout пишеться з матеріалів в основному з гри. Частково береться інформація з так званої старої, бралась раніше, точніше, зі старої так званої Біблії Fallout. Була колись така штука створена творцями Fallout, але вона вже зараз не є каноном, тому ми її не використовуємо. Але так, якщо брати Dishonored, то, наприклад, якщо ми дійдемо до цього, то ми обов'язково будемо брати інформацію з книжок. Вони виходили там або з коміксів. Якщо брати Warcraft, то також те саме, інформація буде братись не тільки з гри, а й з книжок, тому що книжки розкривають багато історій, про які там в іграх лише 2 речення і так далі. От в мене така думка, от є ігри, які вже доволі там давнішні, мають дуже великий там всесвіт. І чи не було такого моменту, що впродовж того, як виходили ігри і розширення там умовного лору або доповнення, якісь моменти в гри вже суперечили один до одного? Warcraft і Warhammer. Це 2 всесвіти, за які я, мабуть, і не буду братись. Warhammer — це взагалі, як на мене, історично тупо один суцільний редкон, коли автори випускають книжку і ледь не змінюють те, що було написано в книжці, яка була видана вчора. Просто так от з нуля. Я трошки, типу, згущую фарби, але там редкону дуже багато. І коли ти починаєш вивчати лор, а мені цікаво саме це, а не просто якусь історію дізнатись, то дуже складно зрозуміти, що є актуальним, що ні. Що там застаріло 3 роки назад, що є зараз правдою, що неправдою. З Варкрафтом, на жаль, також така історія, тому що коли від Блізардів пішов Медсен, це один із творців Всесвіту Варкрафт, там взагалі все пішло по одному місцю. Він ніби зараз як повернувся, але він повернувся на якусь більш продюсерську роль, а не на роль творця лору і світу. Тому так, коли змінюються в компаніях або в великих франшизах кадри, які займаються лором, це дуже боляче б'є по самому лору, і через це складніше створювати контент. А от, наприклад, ти працював над лорним відео, там не одне, там їх доволі багато, по Fallout. І ми ж розуміємо, що там перша, друга частина взагалі була від іншої студії, а потім вже Bethesda почала. Чи вже були якісь внутрішні конфлікти? Є. Не те, щоб конфлікти, тут варто лайкнути, так би мовити, Bethesda і їх сценаристів, які займаються Fallout'ом, тому що вони, хоч його і змінюють, вони не перекреслюють його, вони скоріше його доповнюють. Як приклад, такий простий приклад, в Fallout є, в перших 2 частинах, точніше в другій, є хлопчина Майрон, який створив наркотик ульот. От він його створив. Fallout 1.2 всі знають, що він його створив. І тут в Fallout 4 виявляється, що цей ульот було створено ще до початку війни.
великої. І, ну, типу, склавши 1+2, ми розуміємо, що цей Майрон, типу, всіх обманув, він нічого не створив, він просто взяв, знайшов формулу і сказав, я геній, я створив. Тобто вони йдуть таким підходом. Вони щось доповнюють, а не просто беруть і там перероблюють і кажуть, що це був Бог, а ні, це був не Бог, або якісь там інші речі. Зрозумів. Останнім часом дуже багато прилітає там в соцмережах до блогерів стосовно того, що вони мають мати якусь свою особисту позицію до якихось дійств суспільних і висловити свою думку. Не узагальнену, типу нейтральну, там я не лізу в політику, або там я не лізу в якісь речі, в мене своя думка, але я не буду її висказувати. Чи блогеру, як медійній особі, яка, в принципі, теоретично там займається своєю нішою, там ігровою або там якоюсь там, не знаю, б'юті напрямок, яка теоретично не стосується якихось загальносуспільних явищ, чи потрібно йому також влазити в ці суспільні тряски, виказувати якусь свою думку і також якось, ну, це погано, але впливати на думку своєї аудиторії? Ну, в твоєму питанні є часткова відповідь. Блогер – це медійна особа. Медіа – це вплив на аудиторію. Тому так, хоче блогер того чи ні, він впливає на свою аудиторію. Будь це мікроблогер, не знаю, б'юті-блогер, у якого 100 підписників, чи якийсь там гігант, у якого 2 мільйони. Немає значення, тому що ти маєш аудиторію. Аудиторія дивиться тебе, і вона, хочеш ти цього чи ні, вона все одно тебе слухає. Ти для неї авторитет. Раз вона тебе дивиться, цей контент цікавий, вона вважає, що твоя думка, твоя творчість цікава, і до цього накладаються такі речі, як відповідальність для блогера, тому що будь-що, що ти скажеш, сприймається більшістю твоїх глядачів, я не кажу всіма, як щось авторитетне, яке має більше ваги, ніж сказане кимось іншим. Тому так, звичайно, що треба висловлювати позицію з приводу тих чи інших речей, але не обов'язково лізти в речі, які взагалі не дотичні, які там твою аудиторію не цікавлять. Якщо ми кажемо, наприклад, про якісь там, не знаю, коли б'юті-блогер лізе в конфлікт типу локалізаціям ігровим, ну то якщо він не філолог і він взагалі не грає в ігри, то нахіба ти туди лізеш? Ну, щоб що? Хайпанути – це не ок. Але якщо ми кажемо про політику, то якісь свої політичні погляди і так далі висловлювати треба. Тому що якщо ти не цікавишся політикою, то завтра політика має тебе. Все. Ну, це правда. І тут якраз, знаєш, момент в тому, людина, яка, наприклад, не орієнтується в яких інших напрямках проблематики в суспільстві, пов'язана може бути навіть не з політикою, я не знаю, якимось там ситуацією, ну, знову ж таки, локалізація вже казала з приводу цього, ну, не знаю, там, якихось моментів інших. Як людина, наприклад, яка в цьому не орієнтується, має щось сказати своїй аудиторії, і аудиторія має це сприймати. Або аудиторія вказує, що «а ти що скажеш з приводу цього?» Тобто накладає відповідальність на медійну особу за прийняття своїх особистих рішень або формування свого бачення. Чи є це поганим накладання і перекладання цієї відповідальності на медійну особу, яка просто знімає відосики, як він грає в ігри? І все, не більш того. Дивись, якщо його аудиторія запитує про це, то він може це сказати. Якщо він не розбирається в цій темі, ну, умовно, да, в якійсь там, або не є дотичним, то він так і може сказати, що я в цьому не шарю, але я думаю так. Сказати правду. Ну, типу, крім правди, я не бачу інших варіантів. Якось викручуватись, там, щось придумувати і так далі, немає ніякого сенсу. Тому що аудиторія, в принципі, наскільки б вона не була, там, як то кажуть, іноді деякі, що це, типу, там, люди, які нічого не розуміють, вони просто дивляться твій контент і йдуть за тобою сліпо. Ні, аудиторія все розуміє, вона чуттєва, відчуває зміни в контенті, відчуває настрої блогера, якого дивиться, тому краще сказати правду. Якщо ти щось не знаєш, то так і сказати. Якщо в тебе є якась з цього приводу думка, навіть якщо вона, можливо, суперечлива, краще їй сказати. Тут інше питання в тому, як ти це подаси. Це складніше. З твого особистого досвіду за великий час YouTube-каналу та особисто, наприклад, спілкування в соцмережах, як ти відносишся до таких тем, коли тобі люди там щось пишуть, типу, а що ти скажеш з приводу цього? Там щось почалось в Бангладеші. Що ти думаєш з приводу цього? Ні, ну якщо я про щось не знав, то я піду вивчу це питання, потім дам коментар, і все. Ну, типу, як, наприклад, там ситуація з тим, що зараз відбувається в Лівії. Вчора там хтось задав питання в Твіттері, що, якщо ви не знаєте, в Лівії зараз там сильні потопи, там вже загинуло на момент вчорашнього дня 12 тисяч людей, 20 тисяч безвісти зниклих, ну, взагалі невідомо, що з людьми там. Жах твориться, катастрофа. Людей як людей шкода, але хтось задав питання з України, типу, з українського Твіттера, чому ми їм не допомагаємо. Ну і от тут відповідь лежить на поверхні.
пошукайте, які відносини, наприклад, у Лівії з Росією. Лівія свої війська і найманців відправляла воювати на території України на стороні Росії. Тому, в принципі, тут відповідь очевидна, чому ми їм не допомагаємо. Щоб що? Нащо їм допомагати? От і все. Як би жорстоко це зараз не звучало. Це не жорстоко. Ми наразі живемо в таких реаліях, що нам потрібно орієнтуватися, хто наші друзі, а хто ні. А тепер саме цікаве питання для мене і, можливо, не дуже для тебе. Не дієвидлом єдиним. Ти став людиною, на яку посипалося дуже багато шлакоблоку, не те, що камінців стосовно ситуації з локалізацією ігор, які нещодавно виходили. І от знову ж таки ці питання там ігри та суспільство, блогер та суспільство, якісь явища, воно якраз і пов'язане, тому що з однієї сторони ти висказав якусь свою думку стосовно цієї ситуації, і тобі почало прилітати. І тут от таке питання, що потрібно блогеру щось казати, не казати, щоб не встрягати всі якісь негативні ситуації, які можуть вплинути дуже погано на його там рейтинг, сприйняття або тощо. От зараз ти от був в цій шкурі. Що ти можеш розказати з приводу цього? Так а що я можу сказати? Типу, радикали, що з одного, що з другого боку, радикально мислячі люди, в цьому плані, саме в плані локалізації, просто не летіли і все. Тому що коли ти розповідаєш щось адекватне, люди часто, читаючи твої матеріали, як би ти це не пояснював, як би ти це не розжовував, все одно сприймаються через призму своїх знань, призму своїх там якихось відчуттів, емоцій і так далі. І так як ця тема дуже гаряча, у людей дуже-дуже емоції ці прям такі, знаєш, як торкнешся, і вони зараз лопнуть, як кулька, луснуть, точніше, як кулька, то не дивно, що реакція саме така. Коли ти пишеш людям про більш-менш там, нейтральну якусь позицію, середню, умовно, то все, на тебе налітають з двох фронтів. От. Як на мене, то взагалі всі ці ситуації по локалізації купа неправих, що з одного боку, що з іншого боку. Типу, не знаю, ті, хто просто люто виливають ці помої на локалізаторів, за все підряд вони також не праві. От. Але з іншої сторони, тупо і сліпо захищати локалізацію, в якій відверто є косяки. Це також неправильно. Ми, до речі, якось з тобою були присутні в просторі у самого сексуального чоловіка в Твіттері Степана Сраки. І якраз також піднімалось питання локалізації. Ми з тобою спілкувалися з приводу цього. І я б хотів би також деякі тези озвучити зараз в інтерв'ю стосовно, як умовний хейт, який там відбувається у нас в соцмережі, може впливати на ігрові студії, щоб вони приймали рішення зайнятися локалізацією, не зайнятися локалізацією, або як теоретично було б правильніше реагувати на ці моменти і як у подальшому конструктивно будувати свої стосунки з студією перекладу, якщо там є помилки, і як це може вплинути на подальший розвиток саме ринку локалізації ігор. Якщо мова йде зараз ти взагалі про срачі чи про те, що відбувається в Твіттері, бо це різні речі? Давай стосовно просто ситуації. Є помилки в перекладі, як більше правильніше зробити або вказати на ці помилки, щоб це не було на фоні якогось медійного срачу і не доходило до розробника гри, і він дивився тільки з призми негативу, що дали продукт, але його не сприймає аудиторія. І нащо нам, знову ж таки, надавати у подальшому цей продукт? Це, в першу чергу, лягає на видавця, тому що видавець будує всі ці ланки зв'язку, він будує форми фідбеку, він сам вирішує, як йому це збирати і так далі. Він може взяти групу локалізації і дати повний карт-бланш на будь-які дії, на будь-які виправлення. Може сказати, що ви робите, але фідбек збираємо ми, потім передаємо вам і так далі. Тобто це залежить напряму від студії. Якщо є прямий зв'язок зі студією локалізації, то треба зв'язуватись з нею. Якщо заявлено, що локалізація була зроблена такою-то компанією і так далі. Але зазвичай на практиці ми маємо таке, що баги в локалізації – це є багами гри. Тому це є частиною баг-репорту самої гри. Тому логічніше відправляти такі скарги через систему баг-репортів, якщо така є в грі. Тому все просто з точки зору подання в фідбеку. Звичайно, що там в ситуації, з якоюсь зіштовхнулись спільнота або частина спільноти, по ШБТ, то, я не знаю, тут доволі суперечлива штука, тому що з однієї сторони і люди не летіли одразу прям з хейтом, але і в ШБТ були деякі промахи по комунікації. Тут,
приховувати нічого, всі це бачили. Деякі там вирази були неадекватні. І позиція компанії з приводу того, що це особиста позиція людини, ми зараз живемо в такому суспільстві, що такого немає. Якщо ти є частиною якоїсь компанії, то все, що ти не кажеш, так чи інакше впливає. Це реальність. Якби ти там не казав, що це особиста думка людини, вона все одно вплине на компанію, де він працює. Погоджуюсь. До речі, от в просторі ми з тобою спілкувалися, і в мене була така думка стосовно, що навпаки, навіть маючи якісь там помилки в перекладі, потрібно знизити градус токсичності, щоб не вбачатися токсичною аудиторією, ком'юніті для більшості інших ігрових студій, а навпаки підтримати і показати, що навпаки ми позитивно реагуємо і нам потрібні ці продукти, і ми хочемо їх купувати саме з українською, щоб інші студії також хотіли заходити на наш ринок саме з локалізацією. І ти тоді мені сказав, що не потрібно брати на себе образ меншовартості і дякувати за кожну локалізацію, навіть якщо вона дуже сильно погана. Потрібно також конструктивно давати фідбек і вказувати, що нам потрібен цей продукт, але якісний продукт. Може, будь ласка, зараз розширити та доповнити цю думку? Вона, в принципі, якби ти її коротко озвучив. Але якщо копнути в деталі, то так, нам треба дякувати за те, що розробники, видавці, це вирішують в першу чергу видавці, нарешті почали додавати українську мову, що вони побачили, що тут є аудиторія. І так, треба давати фідбек, треба відсилати його, і треба дуже, мабуть, ретельно слідкувати за тим, хто саме робить ці переклади. Тому що от вийшла, наприклад, нещодавно Train 5. В ній є українська. Але виявилось, що її локалізувала жителька Криму. Чи вона є проросійською, чи вона є проукраїнською, я не знаю. Вона працює на російську компанію, вона там живе в Сімферополі, чи в Севастополі, я точно не пам'ятаю. Але при вивченні локалізації виявилося, що гра перекладалася з російської на українську. Тобто це був переклад перекладу. І це не ок, про це треба писати розробникам, писати видавцеві, що вибачте, будь ласка, ви тут наняли людей, ви їм заплатили за продукт, який я потім купив, а тут виявляється отака от штука, що втрачено купу всього. Типу, втрачено купу сенсів, купу логіки, хиби є там якісь, причому хиби я не маю на увазі одруки, я маю на увазі хиби там логічні, які тупо ламають лор або не дають тобі навіть пройти квест, тому що ти не знаєш, що тобі зробити, наприклад. Про це треба давати фідбек. Ніхто ж не заважає тобі написати листа розробникам чи видавцеві з подякою за це все, форму фідбеку я не маю на увазі, яка є. Що ти подякую за локалізацію, але, і написати попунктно, що от є такі проблеми. Причому це але можна написати просто, є отак, без поливання якогось там гівна і так далі. Тому що такий фідбек навряд чи буде сприйматись бізнесом не для того, щоб колупатись в якихось срачах і тим паче в них влазити. Бізнесам зараз не до цього, у них і так проблем вистачає. Це що з приводу таких ситуацій стосується. Ну і звичайно, що треба про це вказувати, мабуть, мені здається, це моя позиція. Найдієвіше це ставити там оцінки на платформах, де ти придбав гру. Тобто, якщо ти купив гру в Steam, то ставиш грі лайк, але першим реченням пишеш: гра ідеальна, але є проблеми з локалізацією. Чому, наприклад, чому я вважаю, що в Steam це робити актуально? Steam – це як приклад, бо у нас більшість ПК-геймерів саме. Тому що відгук в Steam ти можеш дати тільки в одному випадку, якщо ти придбав гру. Якщо ти гру не придбав, ти не можеш дати відгук, і твій відгук в цілому не буде релевантним взагалі ніяк. Тобто тут є шанс того, з приводу, наприклад, цих срачів, що, можливо, деякі з них взагалі нікому, вони не впливають на саму гру, вони можуть впливати тільки на якісь там потенційні майбутні ризики. Але чи будуть їх взагалі сприймати, читати, причому срачі, що за локалізацію, що проти, можуть і не мати значення, тому що невідомо, чи купили ці люди гру. Бо людина може там роздувати купу всього, а вона просто взяла і спіратила її. І що? Який сенс розробнику щось підправляти під людину, яка спіратила гру? Тому відгуки в Steam, відгуки в магазині Xbox. Якби в PlayStation були такі, то можна було в PlayStation робити. В PlayStation там такого немає. В Xbox ти можеш дати оцінку і дати коментар розширений про це. Треба робити так. Це, мені здається, найдієвіший варіант. Ну і прямий зв'язок з локалізаціями або з розробниками. Не в соцмережах, а саме я маю на увазі якісь форми фідбеку. На твою думку, от у мене була така
не те, що ідея, от просто думав з приводу цього, чи є правильним також більшості іншим ігровим блогерам, які роблять огляди на ігри, робити також акцент на те, що там є локалізація, немає локалізації, як один із рейтингів плюсів, там мінусів для того, щоб сформувати загальну оцінку там цього продукту. Чи буде це, на твою думку, впливати також на розробників, на рекламування продукту або оцінювання продукту? Якщо мова йде про великих блогерів, то скоріше так, чим ні, але це треба робити охайно, тому що якщо ти будеш просто в своєму огляді, вибач, називати огляд, уявімо, Baldur's Gate гівно, і де ти розказуєш, що гра гівно, бо там фігова локалізація, ну це ж неправильно. Гра від жахливої локалізації не стає жахливою сама по собі. Ні, тут наш з позиції так. От коли ми там робимо якийсь вже висновок, типу там плюс графіка, плюс механіка, мінус там баг току, і мінус там сюжетка, мінус відсутність локалізації. Так. Ну, типу, знаєш, перелік. Звичайно, якщо мова про великих блогерів, то так варто робити. Я вважаю, про це варто точно казати, тому що компанії, які будуть потім приходити, видавці, які будуть дивитися за блогерами, вони будуть дивитися, тому що це також реклама. Вони будуть бачити, що ага, ця тема в нього є, ця тема популярна. Там в коментарях тільки й пишуть, що про вау, дякую за локалізацію, то так, звичайно, що вони такі штуки мають долю впливу. Так, наступне питання. Я просто пам'ятаю цю цитату твою, і вона мене дуже зачепила. Бомбів Ютуб 8 років. Да. Хтось бомбив Бомбас, а я бомбив YouTube 8 років. Розкажи, будь ласка, про свій досвід, саме як у роботі з Ютубом на партнерці, і також саме твій шлях блогера. Наскільки це тобі допомогло і допомагає наразі, якісь внутрішні фішки закулісні, які ти знаєш, і на які ти можеш опиратися для ведення саме блог-діяльності своєї? Так, декілька питань там було. Давай почнемо, мабуть, з найлегшого. Чи вплинув якось YouTube на моє життя і так далі? Так, завдяки YouTube я взагалі працевлаштувався, як би це там не звучало. Я завів канал у 2011 році і свою першу нормальну повноцінну роботу, офісну, так би мовити, я знайшов в 2016 році. Я влаштувався в партнерську мережу, в одну із, які там були і є до цих пір на нашому ринку. От. Я туди влаштувався і саме завдяки каналу. Канал був підключений вже до тієї партнерської мережі, компанія просто шукала співробітників, написали, що ми шукаємо по Києву співробітників. Я подав заявку, прийшов і в мене не було там відповідного досвіду роботи в офісі, в техпідтримці і так далі, але завдяки тому, що один із помічник директора, він любив The Elder Scrolls, а я робив лор по The Elder Scrolls, ми знайшли спільну мову і таким чином я влаштувався на роботу. Тобто, так, якісь там відосики на YouTube допомогли мені знайти роботу і знайти мій кар'єрний шлях, яким я розвиваюся з 2016 року. Як працював в цій сфері, так і працюю. Змінив декілька позицій, направлень роботи, там працював в звичайній техпідтримці, потім більш вузьконаправленій, але так. От. Це якщо мова про це. Чи впливає це якось на мою роботу з каналом? Ну, звичайно, впливає, бо через те, що я працюю в першу чергу з порушеннями і системами авторського права на YouTube, підсвідомо в мене вже деформація, я не можу дивитись контент без аналізу того, чи є в ньому порушення. От будь-який контент, свій, чужий. І так само, коли я створюю контент, то я автоматом просто відсікаю всі речі, які там можуть порушувати щось. Ну, порушувати щось в тій мірі, що це може нести ризики для каналу. Бо одна справа просто там для контексту відео десь матюкнутись або задіти якусь чуттєву тему. Якщо це в контексті відео, то я не бачу в цьому проблеми. Навіть якщо я отримую за це там цю ненависну блогерами жовту монетизацію. От, типу, я до цього відношусь доволі спокійно. Спокійно відношусь, тому що це, типу, впливає на дохід, але так як в мене є, звичайно, основна моя робота, то я не вбачаю канал зараз свій як джерело доходу. Канал – це навпаки, в мене не джерело доходу, це така, типу, місце, куди я можу енергію свою віддати навпаки. Не отримати щось від каналу, а віддати трохи енергії. Ну і, звичайно, типу, отримати якийсь позитив від там коментарів, від спілкування з аудиторією і так далі. Але ти зазначив саме стосовно формування контенту і там те, що може бути жовта монета, забанено, або і якість там контенту, як модерується Ютубом. А от стосовно там внутрішньої якоїсь специфіки, там видачі, якихось внутрішніх фішок, які, наприклад, заведення блогерської там діяльності ти не знав.
тобто за кулісся, як ранжується, що може впливати. Є якісь такі в тебе моменти, які от тобі наразі допомагають, і які ти можеш спокійно там сказати глядачу? Є моменти, які я знаю, але якими не користуюсь. Я просто створюю контент і все. Типу, я не хочу зловживати цим. Не знаю. Типу, я до цього якось відношусь трошки інакше. Я не хочу там хайпувати на контенті. На Ютубі найпростіший тип розвитку – це гайп. Просто гайпуєш, клікбейтиш в міру. От, і все. І ти в шоколаді. Боже, де та міра? От. Не всі знають цю міру. Так, але я відношусь до клікбейту погано. Я, наприклад, не дивлюсь канал, якщо там починається клікбейт. От просто. Якщо там починається клікбейт, я просто не відкриваю відео. Ну, от такі у мене якісь до цього відношення. От. Я розумію, що це частково неправильно, тому що клікбейтна прев'юшка не значить, що саме відео буде якимось неякісним. Часто буває навпаки, що клікбейтна прев'юшка – це частина дуже якісного матеріалу. Але ну, такий в мене бзік в голові. Якщо я бачу стрілочку і кружочок на відео, все, я його не відкрию. Я то зрозумів. Давай ще доповнимо цей блог, це питання. Які ти можеш надати поради каналам, які тільки починають свій шлях, вже маючи свій досвід і роботи з Ютубом, як робота в партнерці, і так само, як блогер? Я розумію, що дуже багато є контенту стосовно цього, і там розповідається про там, рекламу, накрути, обкладинки, тощо. Це одне і те ж повторюється, але от з власного досвіду, що ти можеш підкреслити? Треба розуміти, що таке YouTube і про що. Треба розуміти, що YouTube в першу чергу це про гроші. От, сам YouTube. Я не кажу про творчість на YouTube. YouTube – це про гроші, тому, відповідно, сама платформа побудована таким чином, що вона просуває контент, який здається, принесе їй більше грошей. Алгоритми на цьому побудовані. І з цього випливає дуже простий, але чомусь для декого доволі складний висновок. Саме рекламодавці впливають на платформу. Якщо рекламодавці не хочуть бачити рекламу своїх продуктів на відео з матюками, то YouTube просто не буде просувати відео з матюками. Це я до чого взагалі? Вивчайте правила платформи. Просто ознайомтесь з ними, тому що вони існують не просто так. YouTube їх ввів не просто так, це не їх власна забаганка, це забаганка саме рекламодавців. Тобто треба розуміти, що дивіться на свій контент іноді, якщо ви хочете там, особливо якщо ви хочете на ньому заробити, дивіться на свій контент саме з точки зору рекламодавця. А чи хотіли б ви бачити рекламу своєї продукції на цьому відео? От чи хотіли б ви, як ти, наприклад, чи хотів би ти, щоб твій магазин рекламувався на відео, де розказують, що Гітлер молодець? Я призадумався, шуткую. Ні, не хотів би, але відео, де є матюки, я б хотів би. Тому що, знову ж таки, знаєш, це патова ситуація, тому що з однієї сторони такий контент все рівно набирає більшу кількість аудиторії та переглядів, тому що людина може давати якийсь там смішний контент і підкреслюючи навіть це там матюками. Але він може бути нецікавий для рекламодавців. І як так? Правильно. В тому то й справа. Я кажу, думай як рекламодавець. Якщо ти робиш контент з матюками, то ти маєш розраховувати, що і реклама в тебе буде від брендів, які згодні на це. Розумієш? Угу. Рекламодавці мають купу контролю над YouTube і над тим, як відображається їх реклама. У них ледь не меню таке, знаєш, типу, грубо кажучи, вспливає, вони такі, ага, я хочу, щоб реклама не показувалась там, де матюки, цицьки, розврат і наркотики. Все. А решта хай показується. Навіть якщо там буде згадка про Гітлера, хай показується. От. Доволі цікаве питання для мене. Це такий, знаєш, феномен нашого Ютубу і УкрТВ – це блогерська сім'я. В даному випадку я, окрім вас з Нікою, більш нікого не знаю, щоб і чоловік, і жінка в родині займалися ютубом, блогінгом, і при цьому ще конкурували один з одному, а в той же час все рівно підтримували один одного. І Адріан з Даркою такі, ну та не та, пішли ми нафіг. Я забув. Просто взяв і забув. Але я з Андріаном і Даркою не спілкуюся так добре, як з вами, тому для мене ваш приклад більш ближчий. Розкажи, будь ласка, про специфіку саме блогерської сім'ї. Внутрішня підтримка, як це починалося, конкуренція, яка теоретично все рівно може бути у вас, хоч ви помили і можете приховувати. Ні, про конкуренцію це сильно, тому що в нас навіть якщо взяти так чисто по логіці, у нас типи контентів різні, тому тут її немає. У нас є конкуренція іноді за Нікіну камеру, але я підлаштовуюсь так, щоб просто після того, як вона зніме, я на все готовеньке прийшов, якщо я використовую. Це такі вже, меми.
Так ні, насправді, типу, ну, сказати, що ми прям блогерська сім'я не можна, тому що для Нікі це робота, для мене це хобі. Розумієш, в чому різниця? Тобто в мене є основна робота і є канал як віддушина, куди я можу, як я вже казав, да, віддати частину себе. Для Ніки це два в одному. Це і робота їй, і це подобається робити. Тобто їй вдалося перетворити якраз оце хобі в повноцінну зайнятість і роботу. Як кажуть люди деякі, да, немає нічого кращого, ніж, або можливо і гіршого, да, ніж перетворити хобі на роботу. От, тому ми зовсім по-різному до цього відносимось, зовсім по-різному працюємо над контентом, над цим всім. Але звичайно, що так, там Ніка може звернутися за якоюсь порадою до мене, там, чи з точки зору правил платформи, так як я знавець в цьому, чи просто там з точки зору якихось там речей. Дуже часто я можу, там, коли Ніка знімає новини, я можу стояти за кадром, отак от за камерою і дивитись, щоб у неї якась там пасма не впала, бо вона потім біситься на монтажі. От, типу, якщо це зйомки там після роботи, знаєш, ввечері або в якусь суботу. От, то буває таке. Ну, або допомагаю їй там, коли якісь там горять дедлайни, вона сидить там, фарбується, готує все, то я можу виставити кадр. Знаєш, типу, це прикольно, в цьому є якийсь шарм, якийсь такий додаткова взаємодія, що ми не тільки живемо разом, там у нас спільний побут, а ще от такі от якісь А от планування речі. ідей контенту там в твоєму напрямку, її напрямку, поради там один до одного, щоб там краще зробити теми. Чи ви не влазите один до одного, кожен сам самостійно Ми себе не те, формує? що не влазимо, типу, ми більше, можливо, можемо попросити поради. Ну, тобто, я, наприклад, там, коли задумався про контент по The Last of Us, ці там порівняння гри і серіалу, я про це задумався, то потім Ніка мене 3 дні шторляла, коли знімеш, коли знімеш, коли знімеш. Ну, тобто, діла як мотиватор. Тому що я такий, ідея є, коротше, нафіг воно мені треба. От. Але вона шторляла, я почав це знімати, зняв. От. Вона часто може звернутися до мене там, за порадою якоюсь, там, от, а що ти думаєш, або коли вона там, у мене ранній доступ до всіх матеріалів, так би мовити, то вона може написати текст, а мені скинути, сказати, ой, почитай, скажи, а мені треба відгук, щоб типу, зрозуміти, що там можливо додати, щось ні. От. В такому плані ми взаємодіємо доволі багато. Саме головний патрон у Ніки, який має ранній доступ раніше, ніж всі інші спонсори. Так, вибачте, да, але на Patreon не підписаний. І на Buy Me Coffee також. Отак. Але я роблю каву їй. Я роблю і каву. Я в квартирі. Buy Me Coffee. Я в будинку відповідальний за каву. Вона обожнює мою каву, тому все. Так, я замість того, щоб купувати каву, я її роблю. А до речі, ми якраз пропустили один момент, що Ніко, що ви доволі багато граєте, знову ж таки пов'язано з контентом, який ви робите, і щось просто для задоволення. А чи разом ви граєте? Тому що як не зайти, постійно ти або стрімиш окремо щось граєш, Ніка може щось окремо грати, щось не пов'язано для контенту, просто для задоволення, ті тайтли, які їй подобаються. Але я от не стикався, що от коли ви от в стрімі були одночасно. Бувало таке, але рідко. Ми там і Takes-Two проходили, навіть потім ще раз хотіли перепройти на стрімах. Нюанс в чому? Так як у Нікі канал – це її основна зайнятість, вона займається каналом цілий день. Я ж можу до каналу і до геймінгу доторкатись тільки поза робочим часом, тобто ввечері. І через це нам складно почати якусь гру, тому що якщо Ніку гра зацікавить і вона захоче там по ній зробити огляд, їй не вигідно, просто як блогеру, їй не вигідно чекати, допоки вона зі мною буде проходити гру, яка там проходиться за 100 годин, 100 днів, бо в мене на день там 1-2 години на це. Розумієш? Я це розумію, але я маю на увазі просто вибір якогось проєкту з лозунгом там сімейний стрім, який може виходити у окремий час. Думали таке зробити, але не завжди на це є там час, сили і так далі. Особливо там останній з березня цього року в мене такий графік, що я там вільний тільки у вівторок, в четвер, і мені хочеться відпочити. От, тому що, так. Особисті мрії та плани. Що б хотів би в майбутньому реалізувати? Це може бути пов'язано з твоїм каналом, а може щось окремо? Зараз не знаю. Поки займаюсь якимось кар'єрним зростанням по основній своїй роботі. От. По каналу, звичайно, хотілося б просто рости, розвиватись. І ми зараз якраз почнемо нарешті випускати більше авторського контенту, а не переклади. Були до цього деякі проблеми, які не давали нам це робити вчасно і в достатній кількості. От, але зараз ми це компенсуємо. От, це, мабуть, найголовніше. Нарешті почати випускати авторський контент на канал. От. Але лорні випуски, знову ж таки, це доволі кропітка і тяжка робота над контентом. Чи думав ти запускатися окремо каналом з іншим якимось наповненням, іншим контекстом? Тут би час на це знайти.
Розумієш? Звичайно, що ідеї є там, ой, а можливо, це, то, але це все не більше, ніж ідеї там десь на папері, десь в блокноті, в тумбочці, а тумбочка замкнена на ключ, а ключ десь загубив. Як завжди. Ми підійшли з тобою вже до останнього питання. Це звернення до глядача. Це будь-який меседж від себе, який ти хотів би донести до аудиторії. Будь-що. Заклик, пропозиція, зауваження або навіть ай-яй-яй. Та не знаю, якщо до глядачів. Зараз в ці часи всім складно, тому будьте добріше. Ну, підтримуйте блогерів, донатьте. Це вирізати не будемо. Я ж кажу, я не думаю про донати, я не думаю про підтримку блогерів. Тут люди, які не думають за гроші, а думають за контент, за творчість. Так. Але з приводу підтримки блогерів, то до глядачів будь-яких каналів не соромтесь дякувати за контент. Для вас це натиснути на телефоні кнопочку «Залишити коментар» і написати «Дякую за контент». А для блогера це просто неймовірна гора мотивації, коли ти відкриваєш відео, а в тебе там звичайне людське «дякую». Тому дякуйте за контент, дякуйте за будь-яку активність, яка вам дійсно подобається, але в той же час не забувайте давати адекватний фідбек, якщо щось відбувається там з каналом чи з автором не так. Ну і за змоги підтримуйте донатами, але тільки після донати на ЗСУ. Тут навіть додати нема що. Просто, супер. Дивись, у нас є... Чекай, вже знімай підвічку, вже пішов. Ні. Ще не все. У нас є невеличка традиція, ми даруємо подарунки нашим гостям. І знову ж таки, це дуже велика у мене цитата, щоб ви потім пам'ятали стосовно нашого випуску і потім Ми в тебе мерча вже і так накупили нормально. Ні, раділи, що потім хоч щось отримали. Я пам'ятаю, що ти цікавився цим. Я думав, з знімати. Ні, все, це тобі буде подаруночок від нас. Все. Чекаю якесь лорне відео. Добродушний таролог, да? Да, з розглядами, або, може, розкладами на Таро Діабло. Це буде доволі цікаво, до речі. Бачиш, контент уже робимо тут. Дякую, що ти доєднався. Дякую. Друзі, також наголошую, підтримуйте, будь ласка, наших авторів лайком, коментарем. Це дуже допомагає не тільки в просуванні відео, а просто фідбек, що ти це робиш і людям це потрібно. І можете потоксичити трошки в Твіттері. Чоб ні. Ні, не треба. Дякую ще раз за перегляди, дякую ще раз, що долучилися до нас до сейшну. Па-па!